Якщо вам треба пройти співбесіду польською мовою, то обов'язково переглядайте це відео, тому що ми розберемо найнеобхідніші та найпотрібніші фрази, які вам точно знадобляться. Cześć wszystkim! Співбесіда польською мовою буде розмова кваліфікаційна. Розмова кваліфікаційна. Так? Бо фактично це розмова двох і більше людей. Кваліфікаційна, бо роботодавець пізнає ваші кваліфікації. З чого починається розмова кваліфікаційна? Вам, мабуть, треба буде себе представити. І можемо ми це зробити двома способами. Або сказати «Єстем Оксана Шевченко», наприклад, або «Називам ще Оксана Шевченко». «Називам ще Оксана Шевченко». Далі ми можемо сказати про наш вік. Наприклад, «Мам 33 лата». І тут увага! Якщо вам 31, 41, 51 рік, тобто закінчується на одиничку, ви кажете «Мам 31 лат». Я вже знімала відео про те, як говорити числа польською мовою. Обов'язково верніться до цього відео і повторіть, і навчіться це робити правильно. Отже, «Мам 31 лат». Якщо вам є 32, 33 або 34, тобто ваша дата, ваш вік закінчується на 2, 3, 4, ви скажете форму «лата». «Мам 32 лата». «Мам 33 лата» і «Мам 34 лата». Це так само стосується чисел 42, 43, 44 і так далі. І від 5 починаючи, наприклад, 35, ви так само будете використовувати форму «лат». «Мам 35 лат». «Мам 35 лат», «Мам 36 лат» і так далі. Якщо вам 40 років, то так само будемо казати «лат». «Мам 40 лат», «Мам 40 лат». Далі скажемо про свій сімейний стан. Якщо ви жінка, ви скажете «Єстем заменжна», «Заменжна», «Єстем заменжна», «Я одружена», або «Єстем панною». «Єстем панною», «Я не одружена». Якщо ж ви чоловік, ви скажете «Єстем жонати», «Єстем жонати», «Я одружений», «Єстем кавалерем», «Єстем кавалерем», «Я не одружений». Далі можемо сказати про своїх дітей. «Мам дєчі», це «Я маю дітей», «Не мам дєчі», «Я не маю дітей». «Мам дєчі», «Не мам дєчі». Про свою професію ми можемо сказати так. З заводу єстем научичелкою. З заводу єстем научичелкою. Тобто за професією я вчителька. Зверніть увагу, що завжди, коли ми кажемо професію, ви будете використовувати орудний відмінок. Це означає, що жінки будуть додавати закінчення «оу» – «научичелка», «єстем научичелкою». А чоловіки будуть додавати закінчення «м». Так, «научичель», «єстем научичелем». Якщо ви працюєте за професією, ви можете сказати «працює виученим заводі». «Працює виученим заводі». Так, оце «виученим заводі» перекладається як «за професією». Якщо ж ви не працюєте за професією, можете сказати «не працює виученим заводі». «Нестети не працює виученим заводі». На жаль, я не працюю за професією. Про вашу освіту ви можете сказати так. «Укончивам», якщо ви жінка, «укончивам». Якщо ж ви чоловік, ви скажете «укончивем». «Укончивем студія на університеті Київському». Так, або «укончивам», «укончивем студія на університеті». І можете підставити будь-який університет. Про свій досвід, а досвід, до речі, польською – це «дошвядчення». «Дошвядчення» ви можете сказати в такий спосіб. «Мам дошвядчення». «Мам дошвядчення в своїй бранжі 5 лат», чи 2 лата, 3 лата. Тут, до речі, використовуємо так само оце наше правило. Якщо 2, 3, 4, тоді лата, 5 лат і 1 рок.
мам досвідчення в своїй бранжі 5 лат. Можете сказати про свої обов'язки на попередніх роботах, так? Моїми обов'язками були і перерахувати свої обов'язки. Або моїм обов'язком було, моїм обов'язком було. І перераховуємо наші обов'язки. Далі ви можете сказати, де ви працювали. Працювавем, якщо ви чоловік, працювавам, якщо ви жінка, в фірмі, або в школі, чи в фабриці, де місце, де ви працювали. Далі ви можете сказати про те, звідки ви походите. Походзе з України, походзе з України, я походжу з України, і розказати, що ви робите у Польщі. Але зараз мешкам в Польщі. Але зараз мешкам в Польщі. Можете сказати своє місто, наприклад, але зараз мешкам в Варшаві. І про свої плани на майбутнє. І планує мешкати і працювати в Польщі настале, наприклад. І планує працювати в Польщі настале. Я планую працювати у Польщі на постійно. Звісно, що ви можете ще отримати багато питань від роботодавця, але основну базу, думаю, що ви з цього відео почерпнули. Обов'язково зробіть собі конспект, напишіть цю інформацію щодо себе, а якщо є якісь питання, обов'язково пишіть у коментарях. Не забудьте підписатись на наш інстаграм, поставити мені пальцем вгору, якщо сподобалось це відео, і до наступних зустрічей. Честь!